Астрологічний прогноз на 30 жовтня. Овен. Конфлікти чи непорозуміння віднімуть частину енергії. Не виключено, що ваша потреба у визнанні створить вам багато проблем. Сприятливий день для представників творчих професій. Бізнесменам рекомендується довести до кінця раніше розпочату справу. Тілець. Сприятливий день для чоловіків-тільців творчих професій. Ймовірно, вони будуть в центрі загальної уваги і з незвичайною легкістю зможуть отримати те, що раніше здавалося недоступним. Розум і інтуїція допоможуть вийти зі складної ситуації. Жінкам-тільцям зірки рекомендують довести до кінця раніше розпочату справу. Не виключено, що ви отримаєте фінансову підтримку і що при певному збігу обставин доведеться проявити мужність і витривалість. Близнюки. Несприятливий день особливо для чоловіків-близнюків, зайнятих в сфері бізнесу. Життєвий потенціал знижений, вірогідні втома, депресія. Зірки рекомендують знайти союзників або розумно перегрупувати силу, щоб довести до кінця розпочату справу. Рак. Сьогодні вас чекає емоційний підйом. На жаль, можливі неприємності на роботі. Не лякайтеся критичної ситуації, яка може несподівано виникнути в особистому житті. Не беріться за те, про що ви не маєте повного уявлення, щоб потім не довелося розчаровуватися. Краще перенесіть виконання задуманого на найближче майбутнє. Лев. Не виключено, що при певному збігу обставин доведеться проявляти мужність і відвагу. Ваше прагнення до лідерства створить вам багато проблем. Можливе погіршення самопочуття. Зверніть увагу на здоров'я. З хворобою не варто жартувати. Діва. Сприятливий день для представників творчих професій. Ви не повинні пропустити цей сприятливий період для роботи, творчості і контактів з найближчими людьми. Бізнесменам рекомендується розумно перегрупувати сили. Можлива фінансова підтримка. В сім'ї панує взаєморозуміння. Терези. Сприятливий день для торгових операцій і вигідних покупок. Ви можете блиснути, показати себе у вигідному світлі, отримати задоволення від компліментів. Ймовірно, що саме сьогодні ви відчуєте деяку втому і незадоволення від зробленої роботи. Постарайтеся знайти підтримку у близької людини. Скорпіон. День активізації вищих сил. Ви відчуєте прилив енергії, бажання реалізувати себе в чомусь новому. Ваш творчий потенціал відкриє перед вами широкі можливості, що сприятливо позначиться на атмосфері в сім'ї. Присвятіть день дітям. Ви отримаєте величезне задоволення від спілкування з ними. Стрілець. Несприятливий день. Зірки рекомендують не проявляти активності і розумно перегрупувати сили, щоб довести до кінця розпочату справу. Можливо, що при певному збігу обставин доведеться проявляти кмітливість і швидкість реакції. Козиріг. Ні в якому разі не кидайте і не відкладайте розпочату справу. Впертий цілеспрямований рух вперед принесе удачу. Сьогодні не можна піддаватися чужому впливу. Водолій. День всепрощення, покаяння, визнання своїх помилок. Життєвий потенціал має тенденцію до підвищення. У багатьох водоліїв зросте здатність до творчості, сексуальна енергія, інтуїція. Рекомендується проявити милосердя, турботу про дітей. Риби. День вдалий для творчості і контактів з найближчими людьми. Сприятливі тенденції попереднього дня знайдуть своє вираження і сьогодні. Почуття багатьох риб придадуть велику глибину і яскраве забарвлення. Присвятіть цей день сім'ї і близьким родичам. Постарайтеся зробити для них багато приємного. Не скупіться на подарунки і компліменти. Це був астрологічний прогноз на 30 жовтня.